Знайшли на ділянці. Просимо допомогти з визначенням. Хто це? Дніпро. Сьогодні підвищена активність гадів. Пруть з усіх щілин, шиплять, шукають місце для зимування. У Дніпрі місцеві жителі дедалі частіше натрапляють на змій. Найбільше їх пишуть на Січеславській набережній. Михайло працює там, тож, каже, плазунів бачить щодня. Ми показали фото змій біологу Олександру Пономаренко. Фахівець визначив – на світлинах водяний вуж, якого часто плутають з отруйною гадюкою. Наші містяни починають придумувати і шахову гадюку, і там ще якусь холєру. Він не має жовтих ушок, він має такі нечіткі плями, які розташовані в шаховому порядку, і помаранчеве з помаранчевим або жовтуватим відтінком черева. Так оцей вид теж безпечний абсолютно, причому його дуже багато, його набагато більше, ніж звичайного вужа. Цьому сприяє перший момент, що у нас водосховище зараз велика кількість короткоциклової дрібної риби, якою він живеться. І другий момент, ймовірно, це вплив глобального потепління. На Дніпропетровщині можна зустріти 5 видів змій, розповідає біолог. По-перше, степова гадюка. Вона отруйна, хоча доросла людина від її укусу не помре. Натомість для дитини це може бути смертельно небезпечно. Також водяться звичайні і водяні вужі. А ще 2 види полозів – сармацький та каспійський. Довжина останнього досягає 2 метрів, проте він поширений лише у степах і зустрічається рідко. Нашестя водяних вужів у Дніпрі пов'язане з тим, що тварини шукають місце для сплячки. Це розщелені скелі різноманітні, там якісь нори в урвищах і так далі. В міських умовах таких біотопів небагато, зате багато змій. Тому не дивно буде, якщо вони будуть траплятися десь на тротуарах. Біолог каже, зимувати змії можуть і у багатоповерхівках, тож радить мешканцям не панікувати. Змія не нападе першою. Натомість можна викликати рятувальників, аби ті відвезли плазуна у безпечне місце. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.